Напередодні екоактивіст та організатор акції «Чисті Уди» Артем Приходько опублікував у своїх соціальних мережах повідомлення про загибель більше 10 качок, які отруїлися водою з річки Уди у районі Жихарської греблі. На місці події побували наші журналісти. Артем Приходько приїхав на місце скидання очисних вод після того, як дізнався про масовий мор качок на річці Уди. Екоактивіст знайшов залишки речовини білого кольору, яку він зібрав та надіслав на перевірку до управління водних ресурсів. 12 января мені сообщили з Жихарської плотини, работники Жихарской плотины, о том, что начали приплывать мертвые утки, здоровые особи к мусорному ловителю. Я, соответственно, в этот же день выехал на место, на мусорный ловитель, и увидел, да, 4 здоровых особи. Были, значит, представители плотины достали их, и они лежали на ловителе. Я осмотрел их, понял, что они здоровы. Аби встановити причини загибелі птахів, екологічний активіст відправив тіла качок на експертизу до лабораторії. Там надали попередні результати на основі аналізу стану внутрішніх органів птахів. По органам, так сказати, заключення було о том, що вони умерли від якогось токсичного вещества. Тобто желудок і пищевод були в язвах. Тобто це свідчить про те, що вони були отравлені. Причому смерть цих особей наступила, в принципі, в одно время. Артем Приходько разом з представниками регіонального офісу водних ресурсів у Харківській області зробили забір води на Жихарівській греблі та Диканівських очисних спорудах, аби дослідити її хімічний склад на предмет виявлення токсичних речовин, що можуть бути причиною отруєння птахів. От є два результати аналізу. Вони опубліковані у мене в соцсетях. От, там перевищення по амонію і іншим показателям. Є навіть вещества, яких взагалі в принципі не повинно бути. Очікуючи на результати аналізу води, екоактивіст та працівники Жихарівської греблі виявили також загиблу рибу та ще 4 отруєних качок, одна з яких померла на їхніх очах. І з опиту, який ми побачили літом, коли убирали ріку Уди від мусора, тоді утки теж, ну, не так масово гибли, і ми тоді відвезли їх в одну із ветеринарних клінік, що як заключення лічення этих уток по смерти одной из них врач сказал, что да, это было отравление токсичным веществом, и в момент, когда она вот трусит головой, это поражена нервная система от какого-то, ну, от какой-то интоксикации. Кількість іонів амонію у воді є індикатором якості очищення міських стоків. За результатами дослідження у річці Уди знаходиться надмірна кількість хімічних сполук амонію 13% при нормі у 2,1%. Амоній 13, то, що показують по результатам, опять же, лабораторних исследований, это не я не придумал, ни откуда-то не взято, а я ссылаюсь на конкретные данные, то, ну, явно что-то с очистными, значит, не так. То есть, почему не так работает? Хотя на вчерашнем совещании были представители из водоканала Харьковского, они утверждают, что все у них работает хорошо, все в порядке. Екоактивісти чекають результатів розтину постраждалих качок, аби точно переконатися, що саме є причиною загибелі птахів. В свою чергу представники КП «Харківводоканал» зазначили, що проби води взяті некоректно. Тож сьогодні Артем Приходько взяв проби води з річки Уди повторно, аби визначити лабораторні показники якості води. Лілія Пасмурова, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.